Додаткове фінансування закупівлі дронів за рахунок коштів депутатського фонду. Таку петицію підтримали депутати на черговій сесії міської ради. Кошти на них спрямують з 50 мільйонів, виділених на обороноздатність. Розповів перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Олександр Власюк. Також депутати підтримали мораторій на публічне використання російського продукту, зокрема російськомовних пісень. Незрілі уми, так сказати, ще використовують в громадських містах російські пісні, там, естраду і інші продукти російськомовної культурний цей продукт, що дуже часто викликає обурення наших громадян, бійки, залучання поліції. І якщо в нас ще залишились адепти Лепса, Баскова чи Кіркорова, вони можуть насолоджуватись їх творчістю, ну, десь вдома, краще на самоті. А от проєкт про припинення діяльності комунального підприємства «Муніципальна варта» депутати не підтримали. Ваша робота – це боротися з незаконними звалищами, з тими, хто паркується на бруківках, на тротуарах, незаконними кіосками, боротися, поповнювати бюджет і окуповуватися, щоб потім у містян не було запитань. Давайте надамо ще шанс комунальному підприємству «Муніципальна варта», але на ближчій сесії пускай вже дадуть проміжну доповідь щодо своєї роботи і своєї ефективності. Крім того, під час чергової сесії підтримали і електронну петицію щодо онлайн-навчання учнів запорізьких шкіл під час повітряних тривог.